Какой потом? Арамисом. Арамисом высидя. Ну а я тут пропал, и девчонка гою я. Сори.
Супер. Танка ми поводимо, пролітаючи кілька стої радості весняній порі. Ходьмо, діти, на галявку, заведемо весняство. Беріться за ручки і пішли весняночку танцювати. Молодець.
гірше. Голосно і красиво. Мама каже. Мама каже, тільки що це наші звідтіля. Підостань, тоді спитаєш, а тепер ще маля. Тобто каже, ти не годин. Я сосна, ти зрозумів. Так і бача, як питає, я замав з майстрів. Дурочку співали, виїжджаєш. Бачу. Бачу співу. Бачу співу. А ще знаю, як ти з мамою. Люблю. Молодець. Настя, Олєшка і Анюта, виходьте свої вірші і розкажете в трьох. Настенька, виходьте, бо тому за Анією ставай. Настя, мама, Люба. Мама, Люба, добра мила, я піщина за тебе. Це ж немає, як і пошила, щоб виходьте, добра. Thank you.
найкращі і найтерпіміші жінки – це бабусі наших вихованців. Їхня щоденна праця і турбота, любов і доброта оберігають наших діточок від хвороб, розчарувань, допомагають їм вирости чуйними, здоровими і гарними дітками. Лагідні руки бабусі люблять онуки усі, зранку до вечора в русі допомагають усім. В'яжуть і шиють, чистять і миють, смачно готують, печуть, заколисають і приголюблять, тішать і обіймуть. Соня, дорога бабусенько, люба ти мені, та наважиш Божеку, та спечеш пиріг. Ти про нас турбуєшся? Рідна усі дні. Заколишеш казкою уличат своїх. Мама не спала, це мама не спала.
святом. Дітки, подаруйте, будь ласка, мамам свої гарні картинки. Човен без весла, човен.
несла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна. І дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна.